Бізнес запропонував свій варіант карантинних та антикризових заходів. Карантин вихідного дня не допоможе впоратися зі зростанням кількості хворих, стверджують представники Української ради бізнесу та експерти аналітичних центрів. Серед пропозицій – розпочати підготовку медичної системи у регіонах із найбільшими показниками динаміки захворювань до масштабного тестування всього дорослого населення та забезпечити контрольоване ізолювання всіх з позитивними результатами тестування. За кілька тижнів перейти від карантину вихідного дня до адаптивного карантину. Абсолютно неприпустимим є обмеження торгівлі у грудні. Це ключовий місяць для цього сектору, зазначають підприємці, обґрунтовуючи свої пропозиції. Пропонуємо розробити для торгівлі чіткі і жорсткі критерії дотримання санітарних норм. Закривати всі підприємства, хто їх не дотримується. Також повинна бути чітка комунікація для бізнесу. Працюватимеш тільки за санітарними правилами, інакше будеш закрити. Також терміново розпочати процес закупівлі та підготовки до вакцинації громадян, у першу чергу груп ризику. Зокрема, лікарів, людей похилого віку, працівників торгівлі тощо. Розгортати додаткові приміщення для приймання хворих, додаткові ліжко-місця, обладнані киснем. Покращити оснащення медзакладів та захист медичних працівників. Паралельно зі всіма заходами щодо коригування загальної стратегії боротьби з вірусом, також стимулювати переведення офісів на дистанційну роботу, розпочати запровадження системних змін у роботі громадського транспорту. Карантин вихідного дня негативно впливає на бізнес. Щоб компенсувати втрати, підприємці пропонують запровадити кредитні канікули і низку стимулюючих заходів. Пропонуємо забезпечити компенсацію витрат підприємств на зарплатні податки та збори, тестування працівників, дозволити Торгово-промисловій палаті України видавати сертифікати про форс-мажор тим, хто потрапив під дію карантину вихідного дня, запровадити податкові канікули зі сплати податків на землю і нерухомість на четвертий квартал 2020 року. Представники бізнесу закликають Кабінет міністрів та парламент розглянути та врахувати надані пропозиції. Фахівці Української ради бізнесу готові взяти участь в обговоренні зазначених заходів та надати допомогу у реалізації частини з них. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звісті.